Партія? Мартіне, ти знову продув. Ти лузер. Це потрібно відмітити. Не мій програш, звісно, а виграш нашого гостя. Офіціант. Мені каву, будь ласка. І мені каву. А мені пиво. Я буду в кімнаті відпочинку. Нехай принесе пиво їхня Галя. А Галі нема. Буде інша офіціантка. Наш дорогий гість засмутиться, якщо Галя до нього не прийде. Нічого, переживе. Сподіваюся, він не буде скандалити. Незабаром комендантська година. Ця свиня ще довго буде розважатися. Що сталося? Зовсім з катушок злетів. Вимагає визвати Галю. А це що? Пиво йому, бачите, кисле. Розкричався і вилив на мене. Що ми будемо робити? Мартіне, мене це бісить! Клаус, біте! Клаусе, будь ласка, заспокойся. Нічого, я почекаю, я терплячий. Клаусе, прошу тебе! Тобі ж принесли замовлення! Попереджаю, зі мною так не можна! А з нами так можна? Сволота. Це наша робота, Фріц. Наша робота – представляти інтереси нашої держави в Україні. Війна. Посольство щойно повернулося до Києва. У нас купа справжньої роботи, а ми змушені розважати цього засранця. Потерпіть. Завтра Клаус повертається до Берліна. І я особисто прослідкую, аби він не запізнився на потяг. Обіцяю. Клаус. Викликайте швидку. Клаус. Мартіне, оближте. Він мертвий. Дзвоніть в посольство. Пане генерале, дякую, що приїхали. Вітаю вас, пане посол. Мені дзвонив міністр закордонних справ і просив взяти під особистий контроль. Сказав, справу особливого політичного значення. Це дуже делікатна справа. О, знайомтеся, начальник МВС, підполковник Гуренець Ольга Петрівна. Надзвичайний повноважений посол. Густав Лемке. Зараз прийде наш найкращий слідчий. Вбивство? Так. Вибачте, будь ласка, вас Галя Петрівна Гуренець викликає. Він з вбивства. Пане генерале, я хотів би, щоб деталі не потрапили в преса. Це не до нас.
Це Міністерство інформації. А ось і капітан Романенко, слідчий по особливо важливим справам. Оля, це що за фігня? Я два дні не спав, я збираюся ляти спати. Капітан Романенко – найрезультативніший слідчий по підсумкам минулого року. Це посол дружньої нам країни. Лемке, дуже приємно. Дякую, що приїхали. Фріц Фіше – це перший секретар посольства Німеччини. Фріц, будь ласка, зачекайте на мене в приміщенні. А я бачу, наші районні колеги вже працюють. Так, ви знаєте, це дуже делікатна справа. І, як би це сказати, слідчі районного відділення для нас... Не дуже делікатні, це ясно, так. Ну що, колеги, працюємо? Ольга Петрівна, ви тут прослідкуйте, а ви, капітане, не підведіть. Так точно. Де Борисов? У нього телефон вимкнений. Так вже знайшли, їде. Колеги, я перепрошую вас. Нам важливо мінімізувати негативний вплив цієї справи. Тому що майже півгодини тому в цьому ресторані було вбито єдиного сина віце-канцлера Німеччини. Коротше, ходімо на місце злочину. Прошу вас. Ось там, вниз по сходах. Ну, мені все зрозуміло. Це було так. Вбивця заходить до кімнати і стрімко нападає на жертву. Він бачить нападника і намагається чинити опір. На чому базується ця версія? Чому сторонні заважають працювати? Хто їх пропустив? Капітан Романенко. Підполковник Горинець. А ви хто? Старший лейтенант Тимошкін. Ваша перша справа. Так, а ви звідки знаєте? Ви все ж, чому ви впевнені, що жертва бачила вбивцю? Ну, тому що жертва чинила опір. Дивіться, якщо б на нього напали ззаду і швидко зарізали, він би просто впав і вмер. І кров була б тільки під тілом. А так вони билися. Воно ж, кров навіть на люстрі. А вам не здається дивним, що кров тільки на люстрі? Тобто кров з рани фонтаном сіганула вгору. Але чого це? Жертви різко піднявся кров'яний тиск. Вітаю, панове. Чому сторонні на місці злочину? Це Іван Сергійович Борисов, експерт. Ващенко, дякую за оперативність. Можете йти. Працюйте, колеги. Я на зв'язку. То він був гіпертоніком? Пане німцю, ваш друг був гіпертоніком чи ні? Я українець. І на здоров'я він не жалувався. Гіпертоніки завжди мають при собі ліки. Кишені я обшукала. Жодних ліків при ньому не було. Щось провокувало різкий стрибок тиску. Що він їв і пив перед смертю? Так. Лейтенант, поклич офіціант. Офіціант! Так, ти. І ти також. Їхали. Ось, це офіціант, це адміністратор ресторану, його також привів, про всяк випадок. Що він їв? Та я не знаю, що він їв. Толік, тебе нормально. Що замовив, та й їв. Я що, замовлення проніс, пішов. Не знаю, чи їв він це, не їв. З'ясую. Марго, скільки тобі потрібно часу, щоб провести попередній аналіз їжі і напоїв на хімікати? Менше години ми з собою експрес-лабораторії. Прекрасно. Де їжа і напої, які ви пили? Агустій! Не доживи. Чому? Торик майстер спорту.
був чемпіоном міста по спринту. А це ми ще побачимо. Шановне товариство, прошу хвилиночку уваги. Я капітан Микола Романенко. Як ви знаєте, в цьому закладі сталося вбивство, і вбивці з його спільниками можуть бути в цьому залі. Тож, поки йдуть слідчі дії, ми вас, що? Правильно, не відпускаємо. Тобто ви тут надовго. Я розумію ваше невдоволення, але в країні діє військовий стан, і за 28 хвилин починається комендантська година, тож ночувати ви будете тут. А, і ще. Напої та їжа за рахунок посольства Німеччини. Так, пане посол? Так, звичайно. Прекрасно. Від мене не втече. Приймайте, колего. Молодець, лейтенант. А казали, спринтер, пішли. Та не вбивав я того німця, клянусь. Серйозно? А ось це? Ваше? Так, їм порошок віжу підсипав. Щоб його знудило, що він всрався, але я його не різав. Навіщо було троїти інтуриста? Ви що, диверсант? Він зруйнував молоду сім'ю. Яку сім'ю? Мою. Майбутню. З Галою. Ми побратись мали. Ще до війни, а тут намалювався цей хрич. Рік тут тусив, фестивали все літо. До Галі мої почав підкотувати, запаморочив дівчині голову. А потім поїхав, все, я думав, ну все, закінчилося, він знову приїхав. Сьогодні мені Галя каже, що поїде з ним в Дойчланд. Ну, ми посварилися, я її зі зміну додому відправив. Пане капітане, чесно, ну я його не різав, ну я б не зміг просто. Вірю. Таким препаратом вбити молодого здорового хлопця неможливо. Аналептик, звичайно. Сильний, але скільки всипали? Два пакетика. От у нього тиск і підскочив. Так, сержант, давай закінчи протокол, увези в відділок його. За що? За підозрою у замаху до вбивства. Чіткі сліди крові. Мартін торкався до Клауса. Так, я підбіг першим. Хотів допомогти. Можливо, забруднився. Волосся. Ну, руки і одяг, це зрозуміло. Чому кров на волосся? Я не знаю. Я був у шоці. Можливо, провів рукою по волосю. Я не пам'ятаю. Можете більш детальніше розказати, що сталося? Помінятися, будь ласка. Так, ми грали на більярді. Клаус виграв партію і пішов в кімнату відпочивати. Замовив собі пиво. Коли його принесли, почав кричати, тому що Галя не прийшла. Я пішов його заспокоїти, але він був такий розлючений, вилив на мене пиво. Кричав, що пиво йому кисле і взагалі йому все не подобається. Кричав, що так з ним вчинити не можна, що він не хоче все це терпіти. Фріц це також чув. Так, можу підтвердити. Тимошкін! Я? Закінчила допит? Так точно, усіх свідків опитав, телефон і вилучив. Усіх? Майже. Панове, прошу ваші телефони, будь ласка. Почекайте. На нас поширюється дипломатична недоторканність. Пан Лемке, лише вам вирішувати або дипломатичну недоторканність, або оперативне розслідування. Мартіне, прошу, не влаштовуй скандал. Якщо говорять здати телефон, значить виконуй.
Данке Шон за сприяння слідству. Бітте. Перепрошую. Халло? Слухаю. Чудово, вас супроводжують? Коли будете на місці? Добре. Так, чекаємо на вас. Група криміналістів з Берліну добралася до кордону вертольотом, взяли автівку і скоро будуть тут. Прекрасно. Ну, почекаємо. Я перепрошую. Ну що ж, панове, справа закрита. Так швидко? Ну ж, просили не затягувати. Я вам розкажу, хто і як вбив Клауса Кохе. Ну, а сподіваюся, що вбивця розкаже нам, навіщо. Гаразд? Вбивця ви, Мартіне. Я? Ми встановили, що останнім часом на ваш телефон надходило багато телефонних дзвінків та голосових повідомлень від Клауса. Повідомлення ви прослуховували і видаляли, але нам вдалося їх відновити. Ну то що? Так, Клаус дзвонив мені. Мені багато хто дзвонить по роботі, просто так. Я не сумніваюся. Хоча не думаю, що вам часто дзвонять з погрозами. Клаусу не подобалось те, що ви його ігноруєте. В телефоні дзвінки ігноруєте. Тому він записував вам голосові повідомлення з погрозами. Він казав, що з ним так вчиняти не можна. Думаю, фріци вичули цю фразу, яка летіла у спину вашого колеги. Так? За допомогою диктофону ви записали певні репліки з голосових повідомлень Клауса. Склали їх в певному порядку і з певним інтервалом. Повинно було скластися враження, що ви ведете діалог із жертвою. Ви думали, це буде вашим алібі. Потім ви взяли диктофон із маленьким динаміком і заховали он там. Тимошкін, гляньте. Коли ви вийшли з кімнати назад до більярдної, ви стояли біля дверей і нібито розмовляли із Клаусом, хоча вбили ви його вже декілька хвилин назад. А Фріц повинен був повірити, що ви досі з ним сперечаєтесь. Шайзе! Іж біг не сфіхтор! Ну що, ну, як я і казав. Але знаєте що, ви не врахували одну маленьку деталь. До їжі Клауса додали велику кількість аналептику. У нього піднявся тиск, і коли ви вдарили його ножем, на вас хлинув фонтан крові, яку ви хотіли змити пивом з бокалу, ви вилили його на себе. А Фріцу ви сказали, що це Клаус. Ну, а потім ви перші побігли до жертви, аби виправдати кров на ваших руках та одязі. Це все ваша фантазія? Я не вбивав Клауса. Гаразд, з вашого дозволу я продовжу, колеги. Змив з ваших рук, показав, що на них є залишки крові Клауса та частинки добрив для кімнатних рослин. Так, Марго? Ну що ж, колега, як я і обіцяв, я розказав, хто і як убив Клауса Коха. Думаю, Мартіну є що додати. Правда, Мартін? Хороша робота. Дякую. Років 10 назад на домашній вечірці у Клауса він мене познайомив з Сандрою. Ми почали зустрічатися, наш зв'язок був майже рік. Аж раптом її заарештували за економічний шпіонаж. І посадили на 8 років. Ви це знали? Ні. Про це ніхто не знав. Окрім Клауса. Я, як міг, приховував це. Розумів, що з такою плямою в біографії про кар'єру дипломата можна забути. Потім мене привели у Київ. Ну, а через рік я мав бути переведений послом у Німеччину. Клаус про це дізнався і почав мене шантажувати. Мовляв, що розповість керівництву про наш зв'язок з Сандрою.
І вимагав за це 200 тисяч євро. Ух ти, серйозна сума. Якої в мене не було. Він дзвонив мені і погрожував. Це зводило мене з розуму. Коли я не брав слухавку, він записував голосові повідомлення. 3 місяці. Я зрозумів, що Клауса треба позбутися. За мною, пліз. Пане капітан, делегація з Берліну. О, прекрасно, якраз вчасно. Вітаю, колеги. Ну що ж, забирайте вашого співвітчизника. Ну і тіло теж забирайте. Воно там. Нам воно не потрібне. Ходімо. Пане посол, тут рахунок. Так, все за рахунок посольства, як домовлялись. У вас є термінал? Так, звісно. Капітан Романенко, ви згодні? Значить, у нас буде доступ до усієї необхідної інформації. У турборежимі. І найсучасніше обладнання. Найсучасніше. І нас звільнять від паперової роботи? Ну, як би мені не хотілося, але обіцяти цього не можу, тому що ваша група підпорядковується головному управлінню МВС. Протоколи, звіти і рапорти Романенко. Ніхто не відміняв. Гаразд, тоді я сам оберу для себе команду. Це моя умова. Це, я так розумію, ваші кандидати. Ну, Ігнатушу Ващенко гарно себе показала. За оперативника візьму Тимошкіна. Швидко бігаєш? Так точно. Добре. І ще нам потрібен цей піжон... В смокінгу. Тільки це не піжон, це судмедексперт Борисов Іван Сергійович. А я бачу, він вам не дуже подобається. Пане генерал, а як такі зануди взагалі можуть подобатись? Але він найкращий, що тут поробиш. Хто ще? Нам потрібен аналітик. Знання комп'ютерних систем, знання іноземних мов. Я, до речі, speak English. Є кандидатура, яка приєднається до вашої команди. Молодий аналітик, старший лейтенант Марчук. А скільки років? 24. Так, у мене буде напарник. Ми з Марчуком гори звернемо. Керуватиме вашою групою підполковник Горинець Ольга Петрівна. Це вже я зрозумів. І що стосується вашого зовнішнього вигляду. Це не годиться. Ви спеціальний підрозділ, який представлятиме державу в особливо делікатних справах. Діловий стиль обов'язковий, і це не обговорюється. Ти серйозно? Оперативно-показова група. ОПГ. Так, відставити. Ну, а чого? Дуже дотепно. Будете нашою ОПГ. В хорошому сенсі цього слова. А це, наскільки я розумію, офіс ОПГ. За документами, це консалтинговий центр. І я так розумію, ми можемо вживатися там кавалька, меблі, кулер? Так, будь ласка, зробіть список необхідного. Слухайся. Дозвольте? Будь ласка. Воронець, слухаю. Де? Прийнято, виїжджаємо. Вбивство в Кончезаспі. Жертва – заступник міністра фінансів. Той самий почерк. Серійник вже до Мінфіну добрався. 5-те вбивство за півроку. Ну, наскільки я розумію, діловий стиль на сьогодні відміняється, чи... Працюйте. Поїхали.
Ну, розказуйте. Точкові крововиливи на повіках і шкірі обличчя. Попередня смерть настала в результаті асфіксії приблизно 3,5 години тому. На зап'ястях синці та садна? Так, невеликі. Скоріш за все, отримані в момент зв'язування. Можливо, на зап'ястях залишилися відбитки. А також уважно перевірте на наявність слідів сперми. Зовні схоже на роботу маніяка. Думаю, вбивця зайшов тут через вікно. Слідів злому на дверях немає. Або вбитий сам впустив його в дім. Хто знайшов тіло? Хатня робітниця. Працюйте. Я прибираю в домі 3 рази на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця. Як завжди, прийшла в 8-й. Позвонила. Ніхто не відчинив. Я подумала, що Карло Миколаївич вже поїхав на роботу. Відчинила своє ключе. Почала прибирати. Зайшла в спальню. Шах. А звідки ви почали прибирати? З вітальні. Потім перейшла в вітальню. І нічого підозрілого в цих місцях не побачили? Ні. Все як завжди. А двері в спальню були зачинені? Так, я точно пам'ятаю. Відчинила. І побачила Кирила Миколаєвича. Такий жах. І одразу позвонила поліцію. Добре. Можливо, ви щось ще згадаєте? Так. Я коли йшла вночі додому, бачила, як від воріт Гріша відходив. Від бутинки. Хто в нас Гріша? Водій Кирила Миколаєвича. Колишній. Він ще в березні звільнився. Сказав, що хоче піти до війська по контракту. Я ще здивувалась, на що він приходив. Знов посторонній на місці злочину. Хто впустив? Вітаю. Льоша. Кирила Миколаєвича убили. Що? Цього не може бути. Старший лейтенант Мошкін, прошу представтися. Терещенко Олексій Михайлович. Льоша займається. Займався. З Кириллом Миколаєвичем фітнесом індивідуально. 2 рази на тиждень. У нас все за графіком з 10 по 12. Добре, я попрошу вас затриматися і дати покази. Я опитаю вас пізніше. Я можу опитати зараз. Я перепрошую, а ви хто? Старший лейтенант Марчук Євгенія Миронівна. Ви Марчук. Вас що, не попередили, що я буду з вами працювати? Та ні, попередили, просто не сказали, що ви... Неважливо. Старший лейтенант Тимошкін, так? Я правильно запам'ятала? Правильно. Тимошкін, Павло Павлович. Павло Павлович, то ви, напевно, поки продовжите допитувати громадянку, а я поговорю з паном тренером. Можна? Дякую. Прошу. Так, ми говорили про водія, якого звати Григорій. Морозов. Добрий день. Добре. Старший лейтенант Тимошкін. Ви Григорій Морозов? Так, це я. Ви знайомі з Кирилом Ланько? Знайомий. Коли останній раз його бачили? А чому ви питаєте? Він вбитий. Як? А коли це сталося? Сьогодні зранку, приблизно в той час, коли бачили, як ви виходили з будинку вбитого. Що ви там робили?
по справах заходив. По яких справах? Ви ж вже з квітня на нього не працюєте. То для чого заходили? Ну, не там. У гаражі треба було дещо взяти забуся і... Взяли? Ні, двері ніхто не відчинив, то повне вдома нікого не було. Продовжимо розмову в відділку. Микола Петрович, ось всі дані на вбитого. Кирило Михайлович Ланько, неодружений фінансист. Останні півроку працював у Міністерстві фінансів. Цікаво, що все? Так, на четвертій сторінці. 20 квітня цього року машина, зареєстрована на вбитого, потрапила у ДТП. На переході збили жінку із дочкою. Обидві сильно постраждали, але вижили. За кермом був Морозов. Бачу, 282 стаття, отримав два умовно і втратив водійські права на 3 роки. Того, з чому він звільнився. Знайди постраждалого і поговори з нею. Ну, я все вже розказала, коли суд був. Але якщо треба... Ми з дочкою поверталися увечері додому. Поспішали, щоб встигнути до комендантської години. Переходили дорогу на зелене світло. Машин не було видно, це я точно пам'ятаю. Але тут, за повороту, на великій швидкості вилетів чорний джип. Прямо на нас. Я розумію, що вам складно згадувати, але подивіться на це фото. За кермом був цей чоловік? Так, він. Впевнені? Ви ж кажете, що було темно і все сталося дуже швидко. Ви точно його запам'ятали? Я не пам'ятаю. Може, і не він. Добре. Тоді подивіться на це фото. Що скажете? Я не знаю. Може, і він. Чому на суді ви заявили, що за кермом був інший? Я не знаю. Я не була до кінця впевнена. До мене приходив адвокат. Ось він і сказав, що за кермом був Григорій Морозов. Адвокат такий вічливий був. Сказав, щоб я не хвилювалася. І нам лікування оплатять. І компенсацію дадуть. Ну і Григорій сам підтвердив, що то він нас збив. Телефон вбитого перевірили, і на що дійсно варто звернути увагу, це його переписка з Морозовим. З середини квітня і по вчора повідомлення майже щодня. Коли зустрінемось, ти обіцяв ти себе про мене. Ми домовлялися з 9 тижня. Цікаво. Григорій шукав зустрічі з Кирилом, а ти постійно переносив. І він регулярно нагадував шефу про якісь гроші. Компенсація за те, що ти взяв вину на себе за Кирила, за ДТП? Це мотив вбивства? Арест. Ну, я повівся на мовлення цього козла і взяв провину на себе. І звідки взялось таке благородство? Він мені мозок запудрив. Плакав, казав, що йому в тюрму не можна, бізнес і все таке. А мені типу в тюрягу можна. І все ж таки він вас переконав? Переконав, блін. Обіцяв, що адвокат скостить срок повній. До умовного. А права заберуть, то він мені іншу роботу дасть. Навіть гроші на квартиру дати обіцяв. І як? Гроші дав? Тільки адвоката. Решта обіцянки цицянки. Ні роботи, ні компенсації. А потім взагалі я нурувати став. Що ви робили сьогодні вранці біля будинку Ланько? Очі цьому гаду подивитися хотів. Я дзвоник йому дзвонив майже 100 разів. Стукав, а він навіть не вийшов. Злякався, мабуть.
Чому в такому разі ви так швидко йшли від будинку? Вас бачила прибиральниця. Так я на роботу запізнювався. Мене ж тепер ноги годують, як то кажуть. Чим більше замовлень розвезу, тим більше зароблю. Замовлення брати не буду, то рейтинг впадатиме і взагалі без роботи сидітиму. А куди я тепер? Судимістю. Що ж, ви затримані за підозрою в вбивстві Кирила Ленько. Підпишіть протокол. Привіт. Я зробила психологічний портрет Морозова, як ви і просили. Жень, ми ж з тобою ровесники, давай на ти. Добре, домовилися. Отже, я подивилася відео вашого з ним, твого з ним допиту. І можу сказати, що у Морозова присутня велика образа на вбитого. Хоча невротичних реакцій маніяка немає, тож я не думаю, що він має якесь відношення до нашого серійника і його 4 вбивств. Колеги, ось. Що це? Алібі Морозова по 4 інших вбивствах. 6-го, коли стався останній епізод з нашим серійником, Морозов возив свого шефа, тоді ще живого, Одесою. 5 жовтня, коли відбулось перше вбивство, він був на роботі. Це підтверджує відео з камер спостереження з будівлі Міністерства фінансів. Також там є довідка за листопад. Він тоді лежав у лікарні і у нього вирізали апендицит. Тобто він не наш серійник. Але ж почерк один і той самий. Дивно, чому він цей раз змінив позу жертви. Руки зв'язані попереду. Що змусило її змінити свій ритуал? Та ще й жертва не так сильно впиралася, як попередні. Щось явно пішло не так. Вбивця Ленько точно не наш серійник, я можу це стверджувати. Чому? Аналіз показав 2,9 проміли в крові Ленько. Ну, так він добряче нализався. В той час, як інші жертви, в момент вбивства були тверезі. Ну, що? Що це говорить? Ну, про те, що якби це був справжній сексуальний маяк, для якого важливо домінувати над своєю жертвою, підкорювати її своєю силою, він не став би вбивати Ленько, який напився до втрати свідомості. Тому цього разу на місці злочину практично не було слідів спротиву. Або наш серійник хотів заплутати слідство. Саме так. Вбивця імітував стиль серійного маніяка, але проколовся. Маніяки зациклені на ритуалі своїх дій. Повторюють все в деталях кожного разу. Цього вбивця не врахував. Зрозумів, працюйте. Зануда. Скажеш дякую генералу Несміяну. Якби не його санкції, то архів би не видав справу так швидко. Ну, може, ПГ хіба ні? Так, ми маємо пріоритетний доступ до всіх матеріалів. Що ти хочеш знайти в цій старій справі? Я аналітик, на сьогодні деталі моя спеціалізація. Ми ж вже з'ясували, що вбитий Ленько підмовив водія взяти провину за ДТП на себе. Обіцяв йому за це винагороду і слова не стримав. І це означає, що водій його за це вбив? Ні, це означає, що пан Ленько був здатен на підлість. Тож я й вирішила перевірити усі справи, у яких Ленько фігурує бодай в якійсь якості. Таких справ у базі даних 2. Перша – минулорічна справа по ДТП, в якій він проходив як свідок. І друга – ось ця – справа про зґвалтування, де він теж проходив як свідок. Женю, справу закрили 20 років тому, здали в архів. Як нам зараз це допоможе знайти вбивцю Ленько? Поки що не знаю, але… Але неочевидні деталі – твоя спеціалізація. Так. Добре. Працюй. В журналі розпишись.
за 2 години вже комендантська. А тобі ще в тебе ж перепустка. Так, Тимошкін, давай. Дуй додому, відпочивай. 2 доби на роботі – це вже занадто. А ви? Я залишуся. А для вас 2 доби на роботі не занадто? Ну, я вже старий, особистого життя в мене немає, а тут є душ з гарячою водою. А ти що, Жень, додому не збираєшся? Поки ні. Та я тоді теж залишусь. Роботи купа, та й вода гаряча є. Так, шановні, а хто не вимкнув світло в кухні, а? Будь ласка, давайте будемо уважними і будемо вимикати. Ви ж самі знаєте, ну, комуналка космічна, а лічильник же гуркотить. Так, зараз всі швиденько розписуємось в отриманні канцелярського приладдя. Будь ласка, ось тут. Тимошкін, зізнавайся, це ти всі цукерки схом'ячив? Я кожного ранку по півкіло викладаю біля кавоварки, а все, до вечора вже нема. Я ж один їх їм, чи що? Не один, правильно. Тому наголошую, колеги, економія має бути економною. Тому сьогоднішнього дня по півкіло на 2 дні. Все, будь ласка. Тут? Ага. Боже, Романенко, ну що в тебе на столі робиться? Ну як у дурного в хаті. Семен, я тобі поставив підпис за канцелярію. Все, ти вільний, не заважай працювати. Значить так. По-перше, це канцелярія не моя, а державна. А по-друге, я не заважаю, а завідую господарством оперативно-показової групи. І ще, якщо я ще раз побачу, що ви туалетний папір кидаєте повз смітника, я напишу рапорт. А чого на мене дивитись? Я дуже акуратний. Бачив я, який ти акуратний. Ось тут, будь ласка, розпишіть. Якщо ви такий хазяйновитий завхоз, то можна було б організувати нам щось зручніше за цей тенісний стіл. Я подумаю. От, будь ласка, ну от беріть приклад старшого лейтенанта Марчук. Ну, подивіться, все охайно, на столі прибрано, квіти полить. Жень, от у мене до вас жодних зауважень. А ти, Ващенко? На курсах з англійської. Де speak English сам? Не дую. Слухай, Жень, ти ж весь день читаєш ці документи з архіву, може, допоможеш нам з протоколами допитів? Ми весь день опитували колег Ланька, його друзів, колишніх коханок. Якщо чесно, трохи запарились. Це справа неповнолітньої Надії Шестакової. 20 років тому назад її вивезли в ліс і жорстоко зґвалтували. Тварюки, я чесно вважаю, що наш кримінальний кодекс дуже м'яко ставиться до гвалтівників. Я б особисто їм одразу довічно давав. Тимошкін, тихо. Жень, продовжуй, що ти хотіла сказати. Дівчина знепритомніла, на ранок її знайшли випадкові перехожі, серед яких був Кирило Ленько. Гвалтівника не знайшли, справу закрили. Тобто ти натякаєш на те, що Ланько був не просто свідком, а злочинцем у цій справі? Ну, у справі по ДТП він проходив як свідок. Хоча насправді був за кермом. Добре, припустимо, що тоді гвалтівником був Ланько, але ж 20 років вже минуло. Як це допоможе нам знайти того, хто вбив його 2 дні тому? Ну, я знайшла Шестакова, вона у психіатричній лікарні у Кропивницькому. І Микола Петровича, дозвольте завтра у відрядження? Давай. Тільки тримай мене в курсі, гаразд? А все, давайте шурити додому, відпочивайте. Двадцять років тому Надя поступила до нас в сильному стресовому стані після зґвалтування. За цей час стан її погіршився до психічної інвалідності. А є якісь покращення? На жаль, ні.
Лікування не допомогло, в неї розлад особистості. Все, що в наших силах, це підтримувати її стан на прийнятному рівні. А рідні у неї? Були бабуся з дідусем. Вона в них жила до надходження до нас, але їх вже не стало. Є ще рідний брат. Він живе в Києві, людина дуже зайнята і відвідує Надю тільки тоді, коли в нього є час. Ну що, ходімо до Наді. Надя, до тебе прийшли. Добрий день, тетя. Привіт, Надю. Мене звати Євгенія. Дуже приємно. У тебе дуже красива кімната. Хочете банан? Беріть, в мене їх багато. Дякую. То все дядя Льоша мені присилає. Ну, який же він тобі дядя? Він тобі рідний брат? З тих пір вона не впізнає нікого. І коли Олексій Михайлович приходить провідувати її, то доводиться заново їх знайомити. А як прізвище брата? Моє прізвище Шестакова. Терещенко. А у Наді мамине прізвище. Мені вже час. Наді, дуже приємно було познайомитись. Дякую за банан. На здоров'я. До побачення. До зустрічі. Слухаю. Алло, Олексій Михайлович, доброго дня. Я вітаю. Все добре? Все в порядку. Я просто хотіла сказати, що до Наді приходили з поліції. Дякую. Я задушив Ланько ось цими руками. І чому ви вирішили зізнатися у цьому? Ну, коли я дізнався, що ви були в Наді, я зрозумів, що ви вийдете на мене. Тож, вирішив написати щиросердне. В суді це врахують і мене випустять якомога швидше. Бо Надя без мене не впорається. Ох ти. А навіщо ви тоді взагалі вчинили цей злочин? А я завжди мріяв помститися. 20 років я мріяв знайти цю тварюку. І от знайшов. А як ви зрозуміли, що гвалтівником був Ланько? Випадково. Доля допомогла. Я відомий фітнес-тренер, і всі мої клієнти, вони дуже непрості люди. А з Ланько я 5 років займався індивідуально. Часто був в нього вдома і навіть знав, що він потрапив в ДТП, його машина збила жінку, а за кермом був його водій Григорій. Але пізніше я дізнався правду, що він вмовив Гришу взяти на себе відповідальність. Пообіцяв йому горе, а дав нічого. Гриша бідкався. Я його заспокоював, запросив в кафе. Він був дуже ображений на свого хазяїна і почав розказувати інтимні подробиці його життя, про величезні хабарі, які він брав, як він міняє жінок і як взагалі не боїться ніякої відповідальності. А ще він розказав, що батько відмазав Ланька від підозри в зґвалтуванні якоїсь малолітньої дурепи. Його батько в Кропивницькому був великою шишкою. Ну, я склав 2 і 2, але вирішив перевірити, подав запит в архів, щоб подивитися справу. Але мені відмовили. Начебто вона під грифом секретна. Я не знаю, чи це правда, чи ні. Поїхав до Кропивницького, щоб поспілкуватися зі слідаком, який вів цю справу. 20 років тому він не дуже хотів зі мною спілкуватися. Казав, щоб я змирився, що діло висяк, що це якийсь заїжджий гастролер.
А зараз я бачив перед собою стару, хвору людину. Він призначив мені зустріч в якійсь наліваці, взяв у мене гроші. Він не сказав правду, але підтвердив, що Ленько фігурував у цій справі. Я спробував надавити на пенсіонера, але більше він мені нічого не сказав. Скільки років пройшло, а продажні копи не міняються, жадібні і всього бояться. Проте тепер я знав правду і був готовий вирішити самосуд. Я підготувався, відкрив рахунок на ім'я сестри, перерахував всі свої заощадження, їй вистачить до старості. Я проплатив її утримання на 10 років вперед. Так? А чого ви там дивитесь на мене? Окрім сестри, в мене більше нікого немає. То я й подбав про неї перед тим, як робити самосуд. Ну давай, ти проходь, покажу тобі дві форми, вибереш, яка тобі сподобається. Льош. А, от іде. Так. Ну, дивись. Ну? Це Надя. Ти зґвалтував її в Кропивницькому 20 років тому. Льош, ну ти що? Це... Та ну що, я маю пам'ятати всіх хвоїв, з якими я розважався колись, чи що? Льош. Ну, власне, все. Я покінчив з ним і обставив все так, ніби це був маньяк, якого всі шукають і про якого всі пишуть. Вирішили заплутати слідство? Була надія. Але я ж не Ленько, в якого є шалені гроші і зв'язки, щоб просто так відмазатися. Тож я сподівався, що пронесе, але не пронесло. Чесно, я спокійний. І мені набагато краще, ніж всі ці 20 років, які я дивився на свою сестру, в якої скалічене життя, і розумів, що нічого не можу зробити, що ніякої справедливості в Україні немає. Але я помилявся. Справедливість є. Проте вибивати її громадянам доведеться самим. На вас сподіватися марно. Тож, панове, де мені що підписати? Я дуже втомився і хочу спати. Перегляньте ще раз. Якщо все правильно, з моїх слів записано вірно, підписи дати. Ви помиляєтесь. В Україні існує справедливість. Звісно, існує. Я ж це довів. Забирай. На цій архівній справі немає грифу секретно. Я знаю, я бачив цю справу. Просто архів МВС відфутболив його, а нас ні. Вітаю. Ти розкрила цю справу. Я прийшла працювати в поліцію, щоб зробити Україну кращою. Я теж. І нас таких багато. І за це ми зараз воюємо. Чула про маньяк. Його сьогодні вранці заарештували. Молодець.